Богдан Слющинський. Берізка. Злотокоса берізка одна серед поля стояла понуро в вечірній імлі. Кришталеві росинки, як втрачена доля, стікали з листочків і торкались землі. Срібно-білий туман огорнув постать ніжну, мов накинув на плечі весільну фату. Дарувала природа їй осінь розкішну, і листя шептало їй щось на лету. Понад нею з'являлись, ховалися знову зірниці дрібненькі в небесній горі. Вітерець бистрокрилий співав колисково затихлій у часі про літній порі.